Розкритою залишилась тема, яку ви проговорили у Лиховоді на розмові, про свою співпрацю з компанією C-Target. Ну, це компанія соціологічна, яка домальовувала рейтинги ОПЗЖ, Юрію Бойку, Пальчевському. Ви тоді Лиховоді, моєму колезі, сказали, що ви не знали, звідки беруться гроші в цій організації. Абсолютно, точно. Ідея взагалі цього інституту була така, що я зможу проводити там консультації, ми зможемо проводити там лекції, і ну на лекціях можна і заробляти, і проводити дослідження. Тобто це дуже крута була класна ідея. Але я ну не розуміюсь на економічній сфері. Тобто я там виконував роль наукового керівника. У мене виникає запитання: окей, ви не знали, звідки гроші, це може бути. Але вони ж фальшували дані. Ви це теж не знали? Звісно, так я до політики ніякого стосунку. Але ну, вони фальшують. Ну, це організація, де ви працюєте, а вони фальшують дані. Так, це а я ж цього не можу знати.